У лісовому масиві Цюрюпинського лісництва виникла пожежа. В результаті поривчастого вітру вогонь швидко розповсюдився по сухій хвої, що призвело до початку верхової пожежі. Згодом полум'я охопило більше 5 гектарів лісу. До гасіння пожежі були задіяні всі сили та засоби управління лісового та мисливського господарства. Проте без залучення сил УДСН Херсонської області не обійшлось. Саме таким було тактичне завдання обласного навчання з питань організації гасіння масштабної лісової пожежі. Ежегодно ми проводимо таке крупномасштабне учення. Помимо сили средств МЧС, здесь участвуют и управление лесного хозяйства Херсонской области. Пригласили мы и всех других заинтересованных служб. Даже если вы видели, вот казаки здесь были, потому что без помощи, скажем, организации, без помощи волонтеров, добровольцев тоже порой тяжело справиться. В ході навчань були інсценовані всі надзвичайні ситуації, які могли б виникнути під час лісової пожежі. Рятівники відпрацювали організацію взаємодії та координації дій підрозділів цивільного захисту, ліквідацію вогню, визволення потерпілих із автотранспортних засобів, які опинились у місці стихійного лиха. Для надання першої невідкладної медичної допомоги потерпілим були залучені медичні підрозділи територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і Цюрюпинська районна медична служба. Ми повинні розуміти, як ми цілий рік вчилися, чого ми достигли, вот, можливості нашої техніки, можливості лічного составу. Сьогодні, в цьому році ми ще, в общем, додаємо вводні з учетом тих пожежів реальних, практичних, які були. На термін тактичних навчань на місці інсценування надзвичайної ситуації було розгорнуто загін, в якому розташувались і спальні приміщення особового складу, їдальня, пункт екстреної психологічної допомоги, штаб керівництва та медичний пункт. Мобільний медичний пункт розвивається з цілею оказання медичної допомоги личному составу і пострадавшим. Прийом, реєстрація, оказання допомоги, передача для дальнейшего лечения в территориальные органы здравоохранения. На сьогоднішній день Цюрюпинська больниця і обласна больниця. Загалом до локалізації та ліквідації умовної лісової пожежі залучилось 110 чоловік особового складу та 21 одиниця транспортної техніки. До речі, якщо подібне стихійне лихо трапиться цього року, процес рятування буде значно простішим, так як автопарк УДСН Херсонської області поповнився новими автомобілями. На базі КАМАЗів зараз з'явились трьохосні автомобілі, які якраз, в общем-то, для лісів, для вот этой піщаної почви, вот, висока проходимість. И вместе с тем он вывозит до 8 тонн воды. Мы сегодня пригласили и глав администрации, потому что в Украине существует единая система гражданской защиты. Глава администрации того или иного района, он является начальником гражданской защиты. Вот, и он тоже также ответственен за территорию. Поэтому мы пригласили их, чтобы в случае необходимости использовать и коммунальную технику. Відтак завдання навчань були виконані, а рівень готовності рятівники визнаний як добрий. Але все ж гасіння пожежі – справа доволі непроста та трудомістка. Тому працівники рятувальних служб просять не забувати про правила безпечного поводження із вогнем. Зара Сатрян, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».